Для миколаївських школярів організували екскурсію в кінологічному центрі обласного головного управління Національної поліції. Як виховують службових собак? Дивіться далі. Подібні екскурсії співробітники кінологічного центру влаштовують щотижня. Знайомлять учнів з чотирилапими підопічними. Кінологи зазначають, такі відвідини корисно впливають на собак. Собаки привикають до великих скупчень людей, з дітей, до гучних звуків. Також можна сказати, це йде на пользу, так як проходимо дресирування, тренування в більш складніших умовах. Також йде нам на пользу. Собаки кінологічного центру спеціалізуються за двома напрямками – пошук зброї та пошук наркотичних речовин. Загалом в установі наразі перебуває 34 тварини. Переважно це німецькі вівчарки, але є ротвейлери, лабрадори та бельгійська вівчарка. Чотири з них навіть несли службу у зоні проведення АТО. Це Блонда. Саме завдяки Блонді у зоні проведення антитерористичної операції Євгеній вилучив гранату та 10 патронів у місцевих жителів. Стояли ми на блокпості, зупинили легковий автомобіль для огляду, для перевірки документів. Застосував службову собаку. Собака указала, що під заднім сидінням що знаходиться. Після, коли собачка показала, оглянули заднє сидіння, підняли, там знаходилася граната і 10 патронів. Цього разу на зустріч запросили учнів 3-го класу. Свої здібності школярам демонструє німецька вівчарка Шакіра. За легендою, в машині схована вибухівка. Собака що там внюхала? Мені подобалося те, що нам розказали, те, що бувають собаки, які кусаються, і ні, що є такі собаки, які добрі дуже. Собака може заступити на службу у віці від 6 місяців, а йдуть тварини на заслужений відпочинок після 8 років. Кінолог, який працював з собакою, може забрати її додому. Якщо ж такої можливості немає, пес залишається в кінологічному центрі. Там його годують та доглядають до кінця життя. Наталя Забазнова, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини.